Всім привіт! Сьогодні покажу вам банкноту, випущену до 160-річчя з дня народження Івана Франка. Це банкнота номіналом 20 гривень. Випущена вона була 1 вересня 2016 року. Головою НБУ на той час була Гонтарєва В.О., тож на банкноті стоїть її підпис. Тираж банкноти становить 1 мільйон штук, серія банкнот ЦБ. При створенні банкноти були використані сучасні технології, як в дизайні, так і в системі захисту. Були додані нові оптично змінні елементи. Віконна захисна стрічка з ефектом руху фонового зображення, ніби проходить крізь бумагу банкноти. Елемент Spark – напис 160 років, що поступово змінює колір під час зміни кута нахилу банкноти. В наступних банкнотах номіналом 20 гривень таких елементів захисту не використовували. Вони є лише в банкнотах номіналом 100, 200, 500 і 1000 гривень 4-го покоління. На лицевому боці банкноти зображено портрет Івана Франка. Його вірш «Земле, моя всеплодюча мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені». Перенесли вгору в порівнянні з звичайною банкнотою. А внизу розміщено голографічний елемент 160 років з дня народження. На зворотньому боці зображено будівлю Львівського оперного театру. 20 тисяч примірників цих пам'ятних банкнот було випущено в сувенірних конвертах. Реалізовувалися вони по ціні 31 гривня. Вартість банкноти без упаковки була 27 гривень. Ще нещодавно вони були в продажу в онлайн-магазині НБУ та в деяких відділеннях банків. Загалом це була друга пам'ятна банкнота, випущена НБУ з 91-го року. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.